Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежиттю. Можливі переговори між Путіним і Трампом будуть тривати певний час. І за одну зустріч вирішити весь клубок протиріч між двома країнами не вдасться. Чекати на щось конкретне від потенційної зустрічі глав Росії та США зараз безглуздо. Давайте почекаємо. Одне можна сказати точно, як казав наш президент. Росія відкрита до переговорів, але діалог має бути рівним і справедливим. Здивувало вас? Ну, справді, очікувати, що я розпочну програму про міжнародну політику словами «сальдо» до цього не доводилося. Але що поробиш, якщо, як там кажуть, яка країна, такі і сонечка. Розумію, що після такої високоекспертної думки сприймати інше буде складніше, але я вірю, ми справимося. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин. Бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до того, як Трамп зрозуміє, що від спілкування з самим собою перед сном користі подекуди більше, ніж від діалогу з Путіним. Вони, республіканці, спробують піти домовитися з росіянами. Поб'ються головою об стіну, послухавши Путіна про його пригоди з печенігами і Рюриковичем 1000 років тому, зрозуміють, що пацієнт абсолютно безнадійний і перейдуть до того, що повинно бути збільшення допомоги Україні. Чому Тарас Завгородній робить саме такий висновок? Бо для нього є підґрунтя. Пригадайте. Перший ленд-ліз, отой самий перший, на який ви могли і не звернути увагу, для України був запропонований саме республіканцями. І сталося це, до речі, ще до повномасштабного вторгнення, 19 січня 2022 року. Але адміністрація Байдена його тоді відкинула. Потім вони ж, республіканці, ініціювали його вдруге, бо для них механізм ленд-лізу більш зрозумілий, ніж оце загальне виділення допомоги Україні. От є зброя, вона передається. Ви перемагаєте, віддаєте її нам назад. Ну, тобто повертаєте те, що вціліло. Або ж залишаєте собі і оплачуєте її. Якщо ви не перемагаєте, ну то що ж. Саме тому, як кажуть експерти, Трамп, як республіканець, зазнавши невдачі в розмовах з Путіним, може знову відродити цей механізм, який при Байдені, я нагадаю, так і не запрацював. Ну і тут ми згадуємо про сценарій Майка Помпео, який у колонці для Wall Street Journal писав: Дональд Трамп у разі своєї перемоги на виборах і повернення у Білий дім може надати Україні $500 мільярдів у рамках програми Ленд-лізу і зняти всі обмеження на тип і модифікацію зброї, яка постачається Києву. І тоді це здавалося чимось абсолютно нереалістичним, чи то навіть фантастичним, або ж казковим, але про зняття обмеження на удари вглиб території днями говорили і представники команди Трампа. Я нагадаю. Його, Путіна, економіка і військова машина дуже швидко виснажаться. Я думаю, що це змусить Путіна сісти за стіл переговорів. У нас є важелі впливу, наприклад, зняття обмежень щодо далекобійної зброї, яку ми також надали Україні. Також Помпео тоді припускав, що Трамп запровадить реальні санкції проти Росії, які дозволять визначити умови для майбутньої угоди з Москвою. При цьому, знову ж таки, ніхто не визнає приєднання до Росії Донбасу та Криму. Окупацію – так, але приєднання – ні. Так само, як ми ніколи не визнавали приєднання прибалтійських країн до СРСР і не визнавали Німецької Демократичної Республіки до 1974 року. Та що там? Навіть Іран з договору про стратегічне партнерство з Москвою попросив прибрати згадку про окуповані Росією території України, тим самим не визнавши анексію Криму, Донецької та Луганської області, і немає там, як ви розумієте, нових насильно вписаних в Конституцію Росії земель. То що вже тоді говорити про США? Ну і таким чином, тобто внаслідок реалізації такого підходу, про який розповів Помпео, $500 мільярдів і зняття обмежень, бойові дії в Україні припиняться, а Україна значно наростить сили оборони. При цьому американські платники податків не постраждають. Замість того, щоб обтяжувати платників податків США новими рахунками, дозвольте Україні взяти стільки, скільки їй потрібно, щоб купити американську зброю для перемоги над Росією. І якщо про подібний сценарій Помпео говорив ще півроку тому, кілька днів тому Волтс озвучив цю саму думку ще раз.
то сьогодні вже міністр закордонних справ України стверджує, що Україна не піде на прямі переговори з Путіним і на поступки щодо вступу до НАТО під час переговорів про мир. Тобто заборона, яка діє в Україні, залишається у силі. І оскільки детальніше інформації не озвучують, то тут можна припустити, що якісь кулуарні домовленості таки є. І як ще одне підтвердження того, що Америка залишається з Україною, це те, що сенатор Ангус Кінг виклав відео свого занепокоєння тим, що кандидат на посаду міністра оборони США Піт Хегзет забуде про Україну і що в нього інші пріоритети. Відповідь майбутнього міністра оборони США при Трампі Піта Хегзета була такою. Ми знаємо, хто тут агресор. Ми знаємо, хто хороші хлопці. Ми хочемо, щоб це було максимально вигідно українцям, але цій війні потрібно покласти край. Я би тут тільки «але» прибрала, а так загалом все правильно. І ще одне тому підтвердження – стаття в Atlantic Council. В цій самій статті детально описуються настрої, які в українському, так і в американському суспільстві у передчутті повернення Дональда Трампа до овального кабінету. Очікувано, у медіа почали писати про новий поштовх до миру у 2025 році, оскільки американський лідер має намір укласти угоду, яка би поклала край російському вторгненню в Україну. Бо вихід з Афганістану Джо Байден приписав собі, я нагадаю. Хоча точний характер мирного плану Трампа досі невідомий. Поговорюють, що він може передбачати значні територіальні поступки з боку України, але тільки лише тому, що про вимоги до Росії ми нічого не чуємо. Хоча, ось це «але» з промови Піта Хегзета. Чи означає це, що якщо ми їх не чуємо, то їх насправді немає? Бо плавно і поступово позиція України на переговорах вже починає виходити на перший план. По суті, її можна було б описати як «немає миру без безпеки». Так, ми готові на тимчасовий компроміс. Те, про що сказав президент, про повернення окупованої частини Донецька, Луганська і Криму, що це має відбутися в дипломатичний спосіб, це той компроміс, на який готова Україна. Але компромісу в гарантіях безпеки не може бути. І головне питання тут, яке залишається поки не вирішеним, на які саме гарантії безпеки може реально розраховувати Україна. Українські посадовці продовжують наполягати на членстві у НАТО, яке розглядається у Києві як найнадійніший засіб стримування майбутньої російської агресії. Однак провідні члени НАТО, включаючи США і Німеччину, як і раніше, не поспішають надсилати запрошення Україні на тлі побоювань щодо можливості прямого зіткнення між Альянсом та Росією. Двосторонні пакти про безпеку потенційно можуть слугувати виходом з цього глухого кута, але будь-які угоди повинні включати тверді зобов'язання щодо захисту України від повторного російського вторгнення. І відповідальність за їх недотримання має бути, а не так, як з Будапештом. І тоді, на початку 2025 року, Зеленський заявив, що гарантії безпеки такого роду можуть і будуть ефективними лише за умови їх надання з боку США. А наразі немає жодних ознак того, що Сполучені Штати або інші ключові союзники готові піти на такий серйозний крок для України. Ну і тут же не забувайте, що б там хто не говорив, Франція чи Польща, попередні дискусії щодо можливого розгортання багатонаціональних миротворчих сил для спостереження за припиненням вогню між Росією та Україною, до складу яких потенційно можуть увійти війська низки європейських країн, вже ведуться не перший місяць. Такий підхід міг би тимчасово зменшити ймовірність повернення до повномасштабних бойових дій. Але скептики стверджують, що такі сили буде складно утримувати і що вони не стануть довгостроковим рішенням російської загрози. За відсутності правдоподібної миротворчої операції, дехто припускає, що західні партнери України могли б забезпечити життєздатний мир, пообіцявши різко збільшити військову підтримку і надати країні достатню кількість озброєння для стримування Москви. Однак, зважаючи на регулярні затримки і постійну нестачу західної військової допомоги під час нинішньої війни, такий варіант навряд чи задовольнить Київ або переконає Кремль відмовитися від планів повного підкорення України. При цьому, знову ж таки, у нас немає ілюзій. Ми чітко усвідомлюємо, чого хоче Путін і чого точно не хочемо ми. Тому, як пишуть аналітики, вирішення довгострокової безпекової головоломки стане головною перешкодою на шляху до завершення найбільшої європейської війни з часів Другої світової. І якщо або у разі, якщо проблеми безпеки України не будуть задовільно вирішені, навряд чи буде досягнута будь-яка мирна угода взагалі. Бо хто-хто, а українці
чітко усвідомлюють, що Путін залишається повністю відданим своїй кінцевій меті – покласти край українській незалежності і повністю стерти українську національну ідентичність. І саме це ми вже 3 роки намагаємося донести і всім нашим партнерам. І хоч вголос вони того не говорять, але, здається, у них теж ці думки відгукуються. Бо попри те, що Путін наполягає на нейтральній і роззброєній Україні, країни-партнери перейшли від пакетів допомоги до прямого фінансування оборонної промисловості. Країни Північної Європи наразі вже перейшли на пряме фінансування виробництва української зброї. Та сама Данія, яка інвестувала у виробництво Богдани, Швеція і Норвегія, яка активно підключилися до цього процесу, плюс у нас з'явилося власне виробництво зброї. Згадайте, ще рік тому, коли щось вибухало на Росії, ми широко відкривали очі і казали: «О, вау, то як?». А сьогодні, точніше вчора, 4 чи 6 об'єктів в глибині на 1000-1200 кілометрів за ніч, а ви такі: непогано так, непогано. Це справді непогано, бо так працює Захід. Якщо ти, ми з вами, стаємо сильнішими, вони тебе, тобто нас з вами, підтримують. А якщо ні, то окрім слів у нього, я маю на увазі Заходу, для нас нічого й немає. І, до речі, знову ж таки, згадуваний нами Помпео півроку тому теж казав, що Україна має концентруватися не на Рамштайні, а на виробництві власної зброї, щоб дозволити експорт своїм виробникам, щоб вони гроші заводили в Україну і збільшували можливості власного виробництва. І вже зараз міністри оборони 5 країн Європи зібралися і створили ще й формат Е5 для посилення підтримки України. Йдеться про Польщу, Німеччину, Францію, Італію та Великобританію, які, як зазначив міністр оборони Рустем Умеров, відіграватимуть ключову роль у забезпеченні України, зокрема бронетехнікою, системами ППО, безпілотниками і засобами морської безпеки. І цей план не на рік, а на 2, тобто до 2027-го. Адміністрація Байдена, яка менш ніж за тиждень завершує роботу, і собі зараз включилася активніше в роботу. По-перше, ми вперше побачили санкції нафтові проти Росії. Не те, щоб вони їх раніше не могли прийняти, але тоді це могло б повпливати на рейтинги, а зараз вже не страшно. Зараз вже можна. Так от, адміністрація Байдена зараз зайнята тим, що нібито переконує європейських партнерів підтримати виведення заморожених російських грошей на окремий спецрахунок і зробити їх переговорним аргументом на користь України. Також, оскільки передача влади у США проходить мирним шляхом, то посадовці адміністрації Байдена тісно обговорюють цю ідею із командою Трампа. Зокрема, номінованими на держсекретаря Марко Рубіо і номінованим на радника з нацбезпеки Майком Волцом. І ті поговорюють, знову ж таки, ідею підтримують. Вважають, що це спонукатиме Росію погоджуватися на переговори і допоможе швидко закінчити війну. Хоча у самих європейських столицях доволі стримано ставляться до такої пропозиції і стурбовані, що конфіскація заморожених російських грошей не відповідатиме міжнародному праву. Але ще раз, щоб те право існувало, його треба захищати. І так, зі зброєю в руках. І саме цим наразі зайняті українці. І єдине, що мені наразі не дає спокою, от скільки би аналітики я би вам тут не приводила у приклад, це думка про те, що Трамп дуже непередбачуваний і доволі експресивний політик. Тому буквально за кілька секунд він може поміняти свою думку на абсолютно протилежну. Тому традиційно закликаю вас думати про гірше, розраховувати при цьому на краще і не відводити погляду від годинника, бо відлік 24 годин до вже розпочато.